І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 30 серпня. В Ужгороді пожежа у торговому центрі Токіо. 30 серпня о 14:50 надійшла інформація про загорання у торговому центрі Токіо за адресою міста Ужгород, вулиця Заньковецької. За неофіційною інформацією, осередком займання став обмінник валют, а саме вивіска. Наразі до гасіння було залучено 5 одиниць техніки та 25 рятувальників від 14 та 15 державних пожежно-рятувальних частин. Прибувши на місце виклику, вогнеборці з'ясували, що осередком пожежі є зовнішній блок кондиціонера, і полум'я вже розповсюдилося по зовнішньому обшивці по площі будівлі. Наразі пожежу вже локалізовано, тобто полум'я вже не поширюється. Тривають роботи по розбору конструкції, проливанню тліючих речей під зовнішньою обшивкою, а також остаточна ліквідація пожежі. Пожежа локалізована близько 15 години 15 хвилин.